Місія «Порятунок» – знайти, евакуювати в безпечну зону під обстрілами ціною власних життів. Історії відважних героїв-волонтерів, які попри свій страх і ризик вивозили людей з окупованого Ірпеня у лютому-березні 2022-го під час найбільш жорстоких боїв. Дивіться далі. Меморіальний майданчик, дитячий візок, валіза із минулого життя. Життя до повномасштабної війни. Такий наразі вигляд має Романівський міст через річку Ірпінь. Переправа, через яку волонтери, військовики, надзвичайники допомогли врятуватися тисячам людей у дні битви за Київ. Ці кадри пам'ятає кожен. Очень тяжело і страшно. Це війна. Ірпінець Антон Головенко пригадує, як цим мостом на руках переносили пацієнтів військового шпиталю. Чоловік у перший день вторгнення разом з однодумцями створив на базі Ірпінської поліклініки медичний штаб і евакуаційну команду, яка спершу рятувала поранених бійців, а далі – сотні цивільних. Це санітарний транспорт. На ньому ми возимо ранених. Дзвонили люди на телефон, там військового, там, у нас поранений. Ми виїжджали. Забирали, привозили до поліклініки, там вже лікарі робили свою справу. Ну, а потім ми вже всіх тяжких везли в військовий шпиталь. Росіяни наближалися і захоплювали околиці. Обстріли посилювалися, зв'язок зникав. Допомоги вже потребував кожен. Пан Андрій каже, якби не волонтери... Я б вам вже, мабуть, час не розмовляв. Чоловік зазнав поранень унаслідок мінометного обстрілу у власному домі 4 березня 2022-го. У мене пробита печінка, дитина почала визивати швидку допомогу, а дружина ходила під мінометним обстрілом, кричала швидку допомогу. Та швидкої тоді вже не було. На порятунок прийшли небайдужі. Окно вибивали, через окно виносили. Це все супроводжувалося прильотами. Ми поки донесли, рази три, я пам'ятаю, лягали на землю. І так майже щодня. Дивлячись у очі смерті, волонтери рятували людей. 6 березня у частині Ірпеня вже зайшли окупанти, і в нас другого виходу не було, як спасати наших поранених, ті, які були у нас в поліклініці. Це погрузили всі у наших дві скорих швидких медичних допомоги і їхали через, вивозили через стоянку. Так. Повертаючись цією ж дорогою у гуманітарному конвої, ми їхали вже просто змійкою, так як всі машини були розстріляні. Росіяни неодноразово відкривали прицільний вогонь по мирних жителях, які намагалися виїхати. На всіх евакуаційних маршрутах гинули маленькі діти, цілі сім'ї. 200 їх вивозили, мирне населення, маленькі. А волонтери продовжували виконувати свою місію. Хтось ловив зв'язок і передавав координати, хтось поступався автівкою, а найвідважніші сідали за кермо. Товариш просто кинув машину, казав, вивозь людей, і кращого жінка з дитиною і ще там бабуся. Типа, поможіть вивезіть. Ну і я їх забрав цю машину, на ній почав кататися. Десь під тисячу людей, ну тільки ми, ну, моїм екіпажем вивезли. І Дмитро Наумович, за національністю білорус, за свідомістю українець, майже щодня їздив з Києва в Ірпінь під час запеклих боїв, аби вивезти всіх живих – і людей, і тварин, навіть після того, як був поранений. Большой Цезарь, у нього просто ранена щека. А мені мій тесть дав ще одну автівку, я доїжджав туди на цьому авто, переходив пішки на місце, садився на своє авто, яке було на мосту, і їздив по Ірпеню протягом дня і вивозив людей. Найжахливіші спогади – це коли потрібно було вивезти літніх жінок з будинків, з квартир, але приїхав я, побачив, що весь під'їзд вже згорів, тому, звісно, вона загинула. Кожна історія порятунку безцінна. Кожен учинок хоробрих українців допоміг Ірпеню вистояти і врятувати тисячі життів. Ірпінь – місто-герой, бо наші люди – герої. Ірина Марків, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.